нашій битті. Хочу його зустріти. Веселіться, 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 гейно, люди. Веселіться, веселіться. Він приходить. Вже гейте. Стойте! Вічні справи. Вічно треба когось карати, когось милувати. Але я люблю зійматись на цю висоту. Люблю дивитись туди вниз, де низька юрба падає перед тобою ниць. І ти знаєш, що в твоїй волі? Убити чи обдарувати? Обдарувати чи вбити? О, мої друзі, а куди ж це видяте? І що це за одяг до вас такий? 14. Він крізь, він усюди, він росте, він проростає. Він наш лідер, а він буде змінити його напряму. Він наче зірка. Зірка – це справді зірка. На що це ви таке говорите? Ось я у своєму царстві роблю все, що хочу. Ось мій трон, ось моя корона. І немає нічого тайного. Усе явне. А це мої стражники. Правда, стражники? Так, царю! А якщо я вам накажу забути свою матір, ви забудете? Забудемо, царю! А якщо я вам накажу убити всіх підлеглих, ви це виконаєте? Виконаємо, царю! Ви болдери, болдери! Саме так, ви болдери, болдери, царю! Ей, зачекайте, ні! Нам треба йти! Ні, шукайте вітра в полі! Вітра в полі, шукайте! Поглядайте навколо, безмежне як коло! Безмежне як коло, що крутить тебе! І сіється світло, і сіється зорі, і сіється моро ховати тебе! Прийде він до тебе, як птаха чи тінь, впаде він із неба. Узбудешся духу і зникнеш у тьмі. Не перебувай у темряві, не чини світові зла, а роби добро. Іди до людей, подивися йому в вічі, напийся з ними води. Нажився той, хто розсвічує кожну людину, що приходить у світ. Народився, ти вибиться! Час ісповняється, все з тим посилається, все літо прийшла дочина, все Бог посилає сина. Але як? Хто посміє підняти на мене руку? Я найрізніший володар, і мене оточує найчисельніша у світі рать! Немає сили, яка б здолала її. У моєму царстві цар родився! Ей, Центуріоне! Слухаю, царю! Слухай його і приведи до мене! Виконую! Прийшла до тебе на службу. Чого ти хочеш від мене? Даремно ти мене боїшся. Я, звісно, смерть. Але боятися мене не варто.
страшніше інше. Твоя смерть не я. Твоя смерть – це немовлята і діти. А те, що там потягають про твого вбивцю, не вір. Врешті з тим можна боротися. І я прийшла тобі в цьому допомогти. То що мені робити? Якщо ти віриш у нього, і він дитина, так це ж так легко. Так це ж так просто додуматись. Убий усіх дітей у своєму царстві. Усіх дітей? А всіх. І немовлят. Немовлят в першу чергу. І однорічних. І однорічних, і дворічних. Усіх. Тоді не помилишся, а заодно і його. Тоді я вб'ю і його. Мій наказ. Всім дітям смерть! Віра і смерть! Віра і смерть! Віра і смерть! Співаєм, і співаєм, о,
щирий привіт ми шлем до вас. Здоров'я, щастя зичим вам, усім родинам і діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і поміч Божу в потребі. Ісус маленький у лясла на ворогів наводить шах, а й шаленіє ірод лютий. Бо в час цей віковічні пута народ хрещений розірве, і ми тішаємось тим, бо ясна зірка на країну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Усі радіймо тим, бо народився Божий Син.